наслідок терористичної атаки Російської Федерації, ну, ви всі знаєте, що саме головне і саме важливі втрати – це люди. Але також були пошкоджені і не було постачання, теплопостачання на 11 будинків, багатоповерхових будинків, люди залишились без тепла. Завдяки нашому теплопостачанню міста Одеса, керівнику Ані Позняковій, наші працівники працювали майже добу, і ми змогли зараз завершити роботи. І на фоні цього всього є новина така, що всі наші будинки знаходяться з теплопостачанням. Також і будинок, який зазнав таких значних пошкоджень, де було руйнування, загинуло люди. Залишилось якісь декілька квартир, які знаходяться сьогодні без теплопостачання, але ми зробимо все можливе, щоб як можна швидше. Є перебої з газопостачанням на Махачкалінській, на ще яких декільких участках, але це зараз відпрацьовуємо, тому що була інформація, що там є утеча газу, які запахи. Ми зараз це перевіряємо. Якщо перевірка дасть положительний такий результат, то будемо підключати. І зараз я хотів би, щоб Анна Іванівна проінформувала населення, що у нас відбувається з теплопостачанням. Ну, як вже сказав мер міста Геннадій Труханов, ми відновили повністю теплопостачання в усіх будинках, які були відключені. Станом на 17.00 всі будинки з теплом, окрім двох пошкоджених парадних в будинку, що знаходиться за нами. Я хочу сказати слова подяки службам ДСНС, рятувальній службі Одеської міської ради, всім тим волонтерам, які допомагали сьогодні, забезпечували цей процес, який не припинявся ні на хвилину. Також, звісно, дякую нашим співробітникам нашого підприємства, які ліквідували наслідки цієї ворожої атаки в максимально рекордні сроки. Я хотів би додати, що знаєте, що, дорогі одесити, ви всі разом і бачите все, що на всіх прилітах, на всіх таких обставинах ми разом з вами. Ми разом з вами завжди. І ми короткі терміни, незважаючи на погодні умови, незважаючи на день, ніч, ми будемо працювати. І відпрацьовувати все від нас залежно. І ми все відновимо. Відновимо будівлі, ми відновимо теплопостачання, газопостачання, водовідведення, водопостачання. Але, знаєте, ми не повернемо життя тих малюків, тих дітей, тих дорослих, батьків, мати, яка зараз знаходиться, от зараз ми її шукали, і була надія у нас, що може вони десь все ж таки врятувались. Але побачивши це, що ми побачили, і коли мати прижимає до себе свою дитину, ми цього повернути не можемо, на жаль. І я впевнений, то, що вони вони повинні відповісти за це все. Вони повинні відповісти за свої преступления. Это очень много хотелось бы сказать им лично, этим тварям. Знаете, когда сейчас я вот дивлюсь, сколько там закинула одна, сегодня достали Марка, 3 года, а зараз трехмесячная дитина. И знаете, когда під час Другої світової війни є пам'ятник солдату, який врятував дитину. В Берліні цей пам'ятник. І солдати рятували. От ці тварі, ці нелюди, це інші люди. Це не військові. Це тварі і вбивці, які вбивають дітей. Я хотів би, щоб вони знали, щоб знав весь світ, що вони сьогодні вбивають дітей, людей, матерей. От що сьогодні відбувається.